Вітаю вас, друзі! Російські воєнні злочинці продовжують тероризувати нашу країну та завдають ударів по цивільному населенню. Цієї ночі у Одесі російські виродки вдарили дроном по житловому будинку. У той самий час Україна продовжує здійснювати атаки дронами по військово-промисловому комплексу так званої Російської Федерації. У Липецькій області тривогу увімкнули тільки після того, як були вибухи. Их уже 10 штук прилетело. Теперь только заработало. У місті Єлєц декілька дронів поцілили по заводу під назвою «Енергія», який і відноситься до ВПК так званої Росії. Цей завод виготовляє батареї, які використовуються у російських безпілотниках, а також на російському флоті. До слова, це не перша атака. Раніше, у травні, туди також прилітало. За декілька годин до того вночі Служба безпеки України нас також потішила гарними новинами, тому що дронами було атаковано великий склад із боєприпасами неподалік від тимчасово окупованого Харцизька Донецької області. Судячи із вибуху, це була така міні-ядерка. Ух ты, урод! Вот это! Обожаю это! Вторинну детонацію російських боєприпасів було чути іще довго, і це прекрасно. Детонируют. Ну а ми із вами сьогодні детальніше поговоримо про призупинення американської збройної допомоги для України і про те, як так звана Росія втрачає не лише Азербайджан, а й Вірменію. Та про все по порядку, а зараз про найважливіше. Донати на Росаріз, наближайте нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Для того, щоб ми могли краще забезпечувати військо для знищення російських окупантів і купувати більше перехоплювачів шахедів, дуже треба ваші 2 гривні. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну і якщо чомусь досі ви не підписалися на мій канал, то підпишіться просто зараз. Ситуація із конфліктом Азербайджана та так званої Російської Федерації ніяк не заспокоюється. Азербайджан продолжает нагнетать и усугубляет дипломатический конфликт с Россией. Росіяни, здається, так і не зробили правильних висновків. Їхні пропагандисти і далі підтримують погром проти азербайджанців. Вот эти вот 2 задержанных, они, которые погибли, я имею в виду, они погибли, может быть, не от сердечных приступов, да? Мне, честно говоря, на это даже совершенно наплевать. Одночасно росіяни назвали Азербайджан ворогом так званої Росії, тут же сказали, що вони не загрожують Азербайджану. Ну и вот теперь у нас, по сути, новый враг. Россия никогда не угрожала и не угрожает Азербайджану. Ні, звісно, ви що, росіяни ніколи не окуповували Азербайджан і зараз вони не висувають йому територіальні претензії, зокрема щодо Карабаху. Карабах никакой не азербайджанский и не армянский. Карабах вошел в состав Российской империи. І ви не повірите, але один із російських пропагандистів навіть не згадав про Україну. Зазвичай у росіян у всьому винні українці, але цього разу у всіх бідах так званої Російської Федерації винні азербайджанці і інші народи Кавказу. Именно из Закавказья, в первую очередь из Азербайджана, Армении и Грузии, вся коррупция, вся грязь, вот это вот ордынский метод заносов, все это пришло оттуда. Росіяни настільки обурені Азербайджаном, тому що країна продемонструвала свою національну гідність і не стала терпіти російські приниження, а відповіла росіянам. І тому вони біснуються і порівнюють його із Україною. Азербайджан всерьез считает, что он может с Россией, значит, на равных тягаться, значит, как 2 вроде как и региональные, где что-то во вторую Украину Азербайджан превращается сейчас. Є у росіян така давня традиція. Раз на кілька місяців вони порівнюють будь-яку рандомну країну із Україною і погрожують, але далі погроз справа не йде, тому що росіяни зав'язли у війні проти України, їм зараз явно не до того, і єдине, що лишається, це висловлювати стурбованість на адресу Азербайджана. Ну и была послу Азербайджана вручена нота о неприемлемых действиях Азербайджана
азербайджанских правоохранительных органов. Причому, про що варто однозначно сказати окремо, росіяни примудрилися одночасно посваритися і з Азербайджаном, і ще й з Вірменією, яка усе більше віддаляється від так званої Росії. Декілька тижнів тому влада Вірменії повідомила, що Україні готувався проросійський державний переворот, і його організатором став місцевий Медведчук. Основателя группы компаний «Ташир» обвиняют в публичных призывах к захвату власти. Минувшей ночью к нему домой пришли с обысками. Його заарештували, але за нього почали вписуватися представники місцевої проросійської церкви, і деякі з них також були заарештовані за звинуваченням у участі у підготовці до державного перевороту. В Армении на 2 месяца арестован архиепископ Микаэл Аджапахян. Такое решение несколько часов назад принял суд Еревана. Звісно, росіяни прогнозовано згоріли. Найбільше манкуртка Маргарита Сімоньян, яка тут же назвала Пашиняна антихристом. Это свой собственный армянский выродок. Это все-таки антихрист. Глибокі занепокоєння висловив також і міністр закордонних справ так званої Російської Федерації Сергій Лавров, який не втручається у внутрішні справи Вірменії, але втручається. Тема обсуждалась, все высказали серьезную озабоченность тем, что происходит внутри Республики Армения. Понятно, что это внутреннее дело. Міністр закордонних справ Вірменії відповів Лаврову і закликав його не втручатися у внутрішні справи країни, але росіяни а вже ж не послухали. Останнім часом Вірменія дуже помітно віддаляється від так званої Російської Федерації. Вірменія призупинила свою участь у ОДКБ і періодично іще Пашинян конфліктує публічно із Лукашенком. Ми розглянемо, може телевізора не буде, щоб ви дистанційно виступали. Нет проблем, нет проблем. Для нас із вами це вже ж хороші новини, тому що геополітичний вплив так званої Російської Федерації істотно послаблюється. Росіяни вже втратили Сирію і практично не присутні у Середземному морі. Є у росіян проблеми із іранцями після нещодавних подій, і от тепер іще Кавказ. Можливо, це просто такі збіги цікаві, але і росіяни, і не тільки вони вбачають у тому, що відбувається, турецький слід, навіть не український. А все это делается для того, чтобы уничтожить Армению, уничтожить армян по приказу турецьких хазяїв Нікола Пашиняна. За останні місяці вірменський прем'єр Пашинян істотно зблизився із Ердоганом. Також і Азербайджан є союзником Туреччини, і росіяни переконані, те, що відбувається, особисто схвалив Ердоган. Росіяни вбачають у тому, що відбувається, реалізацію турецької доктрини пантюркізму, яка сповідує об'єднання усіх тюркських народів, у тому числі й тих, які знаходяться на території так званої Росії, наприклад, татарів. Якраз, до речі, днями, коли вже тривав конфлікт росіян із азербайджанцями, голова Татарстану полетів і зустрівся із Ердоганом. Російські патріоти від цього також згоріли і сприйняли це за удар у спину. Але ми із вами тепер поговоримо про погані новини для України щодо поставок озброєння від Сполучених Штатів. Із цим питанням взагалі виникла деяка плутанина. Представники Білого дому спершу підтвердили інформацію про призупинку постачання озброєння, потім у Державному департаменті цю ж інформацію заперечили. Ми не призупинили відправлення зброї в Україну. Це один аспект, одна ситуація, одна подія, яка змінилася. Це не є припиненням нашої допомоги Україні чи постачання зброї. Разом із тим у Пентагоні уникають прямої відповіді на питання і розповідають, що вони створили структуру для того, щоб оцінити, чи вистачає самим Сполученим Штатам Америки зброї. Що ми зробили тут у Міністерстві оборони? Це створили структуру для аналізу, які боєприпаси ми відправляємо куди, щоб допомогти президенту і міністру оборони ухвалювати рішення. Заяви американських посадовців, м'яко кажучи, дещо суперечливі і неузгоджені. Видання «Політико» вважає, що рішення призупинити збройну допомогу для України ухвалювалося не Трампом, а одним із заступників голови Пентагону. Для багатьох республіканців, наближених до Дональда Трампа, це стало абсолютною несподіванкою. Крім того, зупинка поставки озброєнь не була погоджена із Державним департаментом Сполучених Штатів Америки та іншими
іншими органами влади у Штатах. Я думаю, що усе це зроблено директором із питань політики Міністерства оборони США, цим хлопцем Колбі. По суті, у нас немає радника з національної безпеки, сказав конгресмен Майк Маккол. Я навіть не впевнений, що державний секретар Рубіо консультувався із цього приводу. У Білому домі є внутрішній поділ. Нам із вами від цієї плутанини не легше, але, можливо, найближчим часом ситуація зміниться. Хоча росіяни вже святкують. Но в любом случае, чем меньше оружия поставляется в Украине, тем ближе окончание специальной военной операции. І ми із вами тепер маємо однозначно наростити допомогу для нашого війська. За червень, завдяки вам, ми зібрали майже 300 мільйонів гривень і закупили більше 12 тисяч різних FPV. Дякую за цю надзвичайно важливу допомогу. А за попередню добу наші воїни завдяки вам отримали іще 290 нових FPV. Вітаємо! Ми бійці Робопак 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані нам 50 відмінних дронів-русорізів, які будуть нищити ворога на гарячому напрямку. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Котики 130-го батальйону. Хочемо подякувати пану Стерненку та його спільноті за надані 50 русорізів, за допомогою яких ми будемо нищити ворога на Запорізькому напрямку. Слава Україні! Ми, БПАК Монтікор, працюємо на Донецькому напрямку і сьогодні хочемо висловити вдячність фонду Сергія Стерненка за надані 20 шикарних зенітних дронів. Завдяки цим дронам ми можемо продовжувати робити свою роботу. А вам, шановні підписники, велике прохання, замість ранкової кави, ваша гривня, пам'ятайте, допомагає наближати перемогу. Тому слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Робак Дикі Газди висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка за надані ним 50 дронів. Донати на русоріз, наближайте нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за надані дрони на оптоволокні. Разом до перемоги! Слава Україні! Бажаю міцного! Ми підрозділ Робак Дикі Газди висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка за надані ними 10 оптоволоконних дронів разом з насильною станцією. Ці пташки вже скоро полетять нищити ворогів. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава, друзі! Ми також продовжуємо отримувати позитивні новини щодо перехоплення шахедів за допомогою FPV, але на загал поки що усього казати не буду. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.